Якби була змога щось змінити на міських зупинках чи у переходах, що б ви змінили? Та получше оборудовував остановки. Ну як саме? Ну, некоторі остановки взагалі не оборудовані. Як саме? Та мусорників побольше, мабуть, щоб не було так грязно. Переходи. Некоторі не освещені. Треба би справити. У переходах, ну, по-перше, щоб вони були вільними. Тому що навіть оцей перехід, він захарашний, хоча б тими акуратними, типу, лотками. На зупинках, я думаю, що я б зробив їх більш зручними. Тобто, як зима, вони відкриті, хоча б, щоб не обдувало. Побільше електронних табло, мабуть, поставити, удобно. І, ну, звісно, логістику чуть упорядочити. Тому що, ну, не поймеш, як ходять. А у переходах? Спасибо, а? А у переходах? Ну, окультурить, звісно. Щоб там не було торгівлі, не було так, на міських зупинках. Ну, так, не знаю, я не займалася цим питанням. Поменше кіосків і торгівлі сладков. Убрав би курильщиків оцих, поставив би їх десь в окреме місце. Ну, мабуть, покращила їх колір малюнками. Просто змінила колір більш життєрадісний, щоб він не був таким сірим.